Невідомі чоловіки у балаклавах напали на родину. Невідомі скоїли напад на охоронця та родину місцевого фермера вночі 7 жовтня у селі Карпилівка Рівненського району. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що шестеро невідомих осіб у балаклавах проникли на територію фермерського господарства. У підсобному приміщенні нападники зв'язали пластмасовими хомутами 53-річного охоронця, якого почали випитувати, хто є вдома з мешканців та де знаходяться гроші. Не отримавши відповіді, зломисники пішли до будинку. Розбивши віконне скло, потрапили всередину, де нанесли удар по голові невстановленим предметом 56-річній дружині власника господарства, вдарили в обличчя 36-річній доньці та зв'язали хомутом ноги 38-річному зятю. 59-річний господар на момент скоєння злочину перебував на другому поверсі. Він узяв травматичний пістолет та вистрибнув з вікна на вулицю, що він сполохав нападників, які, не довівши свій злочин до кінця, почали тікати. Чоловік кинувся їх переслідувати, здійснивши кілька пострілів у бік зловмисників. Як з'ясували поліцейські, авто вони залишились за кілометр від місця події, а сам 59-річний чоловік у результаті стрибка пошкодив зв'язки та у нього забіг хребта. Після надання медичної допомоги у Рівненській міській центральній лікарні його відпустили додому. Про це повідомляють у поліції, нині ж зломисників шукають. На Рівненщині внаслідок ДТП загинули 4 корови. Близько 7 години ранку 8 вересня поблизу села Вальбівно водій мікроавтобуса здійснив наїзд на корів. Група реагування патрульної поліції встановила, що 23-річний водій мікроавтобуса Mercedes-Benz, житель Хмельницької області, не вибрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку та здійснив наїзд на корів, яких гнали на пасовище. У результаті зіткнення четверо тварин загинуло. На водія, який скоїв ДТП та не постраждав, склали адміністративний протокол за частиною 1 статті 124 Кодексу України про адміністративні права. Порушення. Крім того, власника загиблої худоби винуватець ДТП відшкодовуватиме збитки у порядку цивільного судочинства. У Рівному знесуть кіоски. У Рівному провели засідання спеціальної комісії по боротьбі з незаконним встановленими тимчасовими спорудами для впровадження підприємницької діяльності. Під час засідання визначили основні напрямки роботи та наступні завдання. Вже є список кіосків, які підлягають знесенню найближчим часом. Так, 11 кіосків на вулиці Чорновола, Соборна та Майдан Незалежності, які пропонують знести, запропонують забрати їх власникам у добровільному порядку. Якщо вони цього не зроблять, за 3 місяці їх просто знесуть. На Львівщині 6 людей потрапили до реанімації з грибним отруєнням. Ціла родина, а також їхня сусідка разом із цілою сім'єю їла гриби, і усіх стан вкрай важкий. На думку медиків, найімовірніше вони отруїлися блідою поганкою. Також до реанімації потрапили ще 2 місцевих жителів. Споживали вони гриби окремо, але результат той же – важке отруєння. 200 козаків влаштували традиційну битву у Запоріжжі. Змаганнями лава на лаву завершилися святкові заходи. Мистецтво боїв у лаві вважають антитичним бойовим мистецтвом козаків. Цього року помірятися силою до Запоріжжя з'їхалися кілька сот бійців. Найсильніші билися на ярмарку перед очима усіх містян. Обійшлося без травм та переломів. Після бійки усі виглядали відверто задоволеними. Рекордну страву приготували із 1029 бучкових яєць. Таке досягнення реєструють в Україні вперше. Тушкували бучачі яйця просто неба у велетенських казанах, заправляли цибулею та сметаною. Куштувати незвичну страву вишикувалися черги охочих. Більшість людей зізнавалися, що їли таке вперше. Східне узбережжя США і прилеглі острови готуються до нового удару стихії. Ураган першої категорії Нейт призвів до тайфуну у Мексиканській затоці і відтак дістався до Міссісіпі. Буревій послабшав до тропічного шторму, але все одно становить загрозу. Нейт призвів до повеней, і вулиці міст на його шляху переміщення заповнили бурхливими потоками. Без світла лишилися тисячі людей. У аварії неподалік Анталії загинуло 3 людей. Усі громадянина Німеччини, 10 шпиталізовані, серед них і діти. Лише одній жінці пощастило, для неї дивом усе минулося лише переляком та подряпинами. Водія затримала поліція. Наймовірніше, аварія сталася саме через те, що він був винен. Автобус був у хорошому технічному стані. €37 тисяч повинен буде заплатити француз, який знехтував написом, оброблено фотошопом у Франції. Заборонили фотошоп, це називають вимушеним кроком, бо дуже часто дівчата і хлопці міряють свою форму з моделями з обкладинок модних журналів. І тамтешні фотографи дуже добре знають, які дива творить фотошоп. Ноги стають стрункішими, стегна круглішими, щоки рум'янішими, а живіт пласкішим. Тому тепер за це склали відповідний штраф.